Електросамокати різко увірвалися в життя українців, ну, мабуть, минулого року, так? Але цього року навіть вийшли на такий якісно новий рівень. Але електросамокати є, а правил немає. Водії прокатних самокатів розгулялися не на жарт. І одразу декілька випадків наїздів самокатників на пішоходів сталися одразу у декількох великих містах – у Львові, Дніпрі, в Одесі. І як цю проблему вирішили в Одесі, де самокати вже стали головним болем, а також де в місті, з якою швидкістю мають їздити самокати, про це, власне, зараз і поговоримо. Почнемо з тебе, Вова. Ну, давай. З якою швидкістю ти їздиш містом? Ну, максимально, якому може їхати мій самокат. Це 30 кілометрів на годину. Це багато. Це максимальна швидкість. Ти знаєш, до речі, в Франції, здається, там штрафують, якщо більше 25 кілометрів на годину. У кожній країні є певні правила, це точно. У нас досі немає певних правил і регулювань щодо того, якою може бути максимальна швидкість для пересування на електросамокаті. Але все ж таки, я ж кажу, це максимальна швидкість. Тобто я регулюю цю швидкість. Тобто, це максимальна швидкість десь на прямій гарні дорозі. Наприклад, і на дорозі, скоріше, а не на тротуарі. Mm-hmm. То на тротуарі, можливо, це там максимально 15 кілометрів на годину, в залежності від того, чи є люди на моєму шляху, чи немає. А от скажи, ти вже падав на самокаті? Я знаю правильну відповідь, але скажи нам ти. Оскільки мене дивиться, нас дивиться моя мама, ні, жодного звичайно. Разу. Покажи свою руку, десь тебе вже. Дивіться, ці руки ніде ніколи не падали. Це неправда, бо вона нещодавно так впав, що все було взагалі здерте. Мамуль, все гаразд, будь ласка, не хвилюйся, я не падав, щось вона вигадує. Все чудово, я живий, самокат цілий. Не було такого. Цілий, але подряпинки ми там знайдемо. Чекай, я підійду до нього все ж таки, як він там почувається. Приголуби його, так. Так, до речі, знаєте, я сьогодні, Вова правду каже, мама дивиться, тому що мама вже телефонувала Вові, напевно, сьогодні рази три вже зранку, напевно, так? Запитували, чи не впав я з самоката, Стася. Дивіться, тут одна прикольна річ. Так, кажи, Стася. Кажу, але нас дивляться і твої батьки, і наші батьки, а сьогодні у Тимура теж свято. Ну, не в мене, у батька. Ну, а це і твоє свято. Ну, звісно, так. Я скористаюся службовою нагодою. Да? Привітаю батька із ювілеєм йому. Сьогодні 70. Найголовніше, татко, здоров'я тобі. Я тебе люблю. Ура, я приєднуюсь. Слухайте, тут така річ. Якщо це мій, власне, особистий транспорт, то люди інколи дають своєму транспорту якесь ім'я, наприклад. Перше питання, це хлопчик чи дівчина? Так, гендерне питання залишається відкритим. Я пропоную нашим глядачам... Ти не визначився? Так, хвилинку. Це для мене це просто самокат. Я пропоную нашим глядачам обрати, ну, по-перше, гендер цього транспортного засобу, а по-друге, ну, вигадати якесь ім'я. Тільки треба пояснити, чому саме такий гендер, чому саме таке ім'я. Де писати? На нашій сторінці, наприклад. В Інстаграмі? В Інстаграмі, так. От давайте, пишіть під постом, там, де Вова стоїть з самокатом, і вигадаємо, давайте, разом всі ім'я для нашого самоката. З яких це пір він став нашим самокатом? Все, що потрапляє сюди в студію, стає... Так, все, пока. Іди присядь. А вдвох можна на ньому? Обережніше, дітки, ні, не можна вдвох, тому що це... транспортний засіб так, лише Вова, для однієї людини. Давай так, зараз наші глядачі будуть обирати якесь ім'я для твого самокату, так. А ти щось подаруєш їм за це? За найкраще обов'язково обереш? Обов'язково подарую. Так, давай, я давай, обіцяю. Обіцяй. Я обіцяю щось подарувати за найкращий поїздку варіант. На самокаті? Ні, щось ні. Інше. Оберемо в трьох переможця. Ага. І далі вже розберемося. Щось буде цікаве, ви не пожалкуєте. От бачите, все. Просто на ваших очах одразу зробили такий розіграш невеличкий. І це не запланована історія, тому обов'язково пишіть в коментарях, як ми називаємо наш самокат. І ми обов'язково сьогодні ближче до вечора визначимо переможця. Але давайте повертатися до нашої теми. Насправді, ну, мені здається, що заполонили самокати і не тільки Київ, всю Україну саме під час локдауну. Тому що вони самокати ці, да, вони мобільні, доступні, екологічні. Але виявляються все ж таки небезпечні. Ось один з останніх випадків. Давайте подивимося. 11 травня, траса здоров'я в Одесі. 21-річний хлопець їхав на орендованому самокаті і врізався в такий же самокат, який їхав йому на зустріч. В результаті хлопець впав і втратив свідомість. І в нього перелом черепа. Саме після цього випадку міська влада зрозуміла, що самокати є проблемою, є небезпекою для міста, і це питання треба негайно вирішити. Власне, до чого дійшли, нам розкаже очільник транспортної комісії Одеської міськради Петро Обухов. Петро, вітаємо. Ви з нами? Добрий день.
Вітаю вас. Ще раз давайте подивимося це відео, щоб роздивитися, так? Відео зіткнення водіїв електросамокатів на трасі здоров'я. От ми бачимо, як все це відбувалося. Насправді, моторошні кадри, нехай вони там десь далеко відбуваються, але можна розгледіти, так? Головне, лічені секунди, просто лічені секунди. Зіткнення, падіння і травма голови. І травма, яка могла призвести прямо до летального випадку, так? Тож як вирішили врегулювати ситуацію з самокатами саме у вас в Одесі? Ну, ми зібралися з департаментом транспорту, з віцемером, і зібрали представників цих прокатів. Там три прокати в нас в Одесі. І ми домовилися з ними, що вони автоматично знизять швидкість цих самокатів до 20 км на годину. В нас ще вже був один прокат, два роки працює, і в них було 20 км на годину, але потім зайшла крупна фірма до Одеси, і вони підняли до 25. І після цього почались всі ці аварії. Це не єдине відео, в нас там 6-7 таких відео, купа людей з переломами. І після того, як вони знизили швидкість, після того, як ми з ними поспілкувалися, це закінчилось. Тобто більше таких випадків не було в Одесі. Петре, ми можемо так принагідно попросити вас поділитися цим відео, да, щоб ми показали його теж в ефірі, щоб наочно продемонструвати і небезпеку все ж таки цього виду транспорту. Ну і зараз, до речі, ми бачимо відео, де патрульні в Одесі зупиняють водіїв на електросамокатах, але ж яким чином їх можна оштрафувати? Адже за законом вони не учасники дорожнього руху. Ну дивіться, там у нас на трасі здоров'я висить знак 4.14, тобто велопішохідна доріжка, на якій дозволено їхати тільки велосипедом та пішоходом. Самокат – це не велосипед, не пішоход, і тому патрульна поліція та муніципальна безпека не пускає на трасу здоров'я. І я не знаю, за яке порушення вони їх штрафують, але ну, таких випадків замало, там десь 5. Угу. Ну, тобто все-таки прорватися, як ми бачимо, на трасу здоров'я на самокаті можна, але патрульні, мабуть, власне, і пояснюють, що цього не можна робити, так? Так, але в Верховній Раді зараз є законопроект, який вже пройшов перше читання, який прирівнює самокати до велосипедів. Mm-hmm. І якщо Верховна Рада його прийме, на що я сподіваюся, тоді там їздити можна буде. Mm-hmm. І ми тоді будемо спілкуватися з цими прокатами, щоб вони обмежували швидкість в цій зоні, тому що ну, ви бачили. Єдина причина всіх цих аварій – це швидкість. Самокат – це дуже нестабільна штука, особливо прокатний. В нього маленькі колеса, і на маленькому колесі, коли ти в'їжджаєш в яму, то можна впасти. Якщо ти їдеш на велосипеді, то велосипед більш стабільний. Ну так, і особливо зараз починається гарячий сезон в Одесі, і на трасі здоров'я і пройти нема буде де, а ще якщо і на самокаті там ганяти, це дійсно буде дуже, дуже небезпечно. Дякуємо, Петр, вам. Чекаємо все ж таки на відео, про яке ви проговорили, так? Позиція, як називати самокат. А, ну давайте. Давайте, будь ласка. Боже. Як, вибачте? Сережа. Сережа. Чому саме Сережа, Петро? Так, треба пояснити. Перше, що прийшло на ум. Ну, це рекорд буде трохи. Так, Сережа. Ну, добре, зареєстрував. Реєструємо. Хочете отримати подарунок від Вови, так? Ми, до речі, можемо до Одеси цей подарунок вам особисто привезти, так? Але не на самокаті. Ні. Дякуємо, Петро. Це Дякую був вам. Петро Обухов, який розповів про те, як намагаються в Одесі вгамувати електросамокатників, принаймні в людяних місцях, таких як траса здоров'я. Вовчик, кажи, де ти вчився їздити на самокаті? Так. А в мене просто є права на керування автомобілем і мотоциклом. Але ж це не автомобіль, не мотоцикл. Псевдо-мотоцикл такий? Так, самокат поводиться трохи схоже на поведінку мотоциклу. Це перше, а по-друге, правила дорожнього руху. Я їх чітко знаю і розумію. От знаєте, цікаво, до речі, тому що коли, наприклад, ми орендуємо самокати, то достатньо додатку просто заплатити там якісь кошти, і ніхто тебе не питає, чи їздити до цього взагалі на самокатах хоч раз в своєму житті, чи вмієш ти ним керувати, може будь-хто, в принципі, у кого є картка, є додаток орендувати. І як це взагалі коригувати, як за цим слідкувати, щоб це було безпечно? Між іншим. Одна справа, коли самокати літають тротуарами, а інша, коли ними керують ще й недосвідчені кермувальники. За декілька хвилин поспілкуємося з людиною, яка теж думала, що їздити на самокаті в потоці так само просто, як і в дитинстві у парку. І якими травмами це закінчилося за декілька хвилин. Ой, відчуваю, буде цікаво. Що ж, ми повернулися в ефірі «Твій день». Тимур Мірошниченко, Вова Рабчун. Стася Ропінська. Да, і самокатна тема. Самокат без імені поки що. Поки що без імені. Я нагадую, будь ласка, звернувся до вас, шановні глядачі, з проханням вигадати, по-перше, який гендер у мого самоката. Не нашого. Нашого. А по-друге, як же ж його звуть.
А поки що у містах розростається мережа прокату електросамокатів, але багато людей, як виявилось, не вміють ними користуватися. Кінорежисер та сценарист Євген Кошин написав на своїй сторінці у Фейсбук: захотілося покататися на орендованому самокаті, проїхав 300 метрів, заїхав у яму, і ось Євген демонструє перев'язану руку. Зараз він з нами на прямому зв'язку. Євгене, вітаємо! Євгене? Добрий день. Покажіть руку. Кажу, показую. Так, по-перше, рука моя. По-перше, класно, що вона все ще на місці, а по-друге, що сталося, що трапилось? Ну как, иду в прекрасном настроении, мне до дома было где-то километра 2-2,5, и решил сократить эту дорогу, взял прокатный самокат, проехал по улице Кирилловской, проехал одну ямку, думаю, как классно, какой замечательный вид транспорта, вторую ямку, а на третьей я чуть не врезался в машину, свалился направо, выставил вот так вот руку, и в тот же момент я понял, ну да, это перелом. Звоню сестре, говорю, ты свободна, поехали на улицу Мастицкую в травмпункт. Она такая, ну понятно, сейчас поедем. Поехали, перелом. Через две недели выяснил, что это перелом со смещением. Ой. Теперь мне в сумме носить это все полтора месяца. Ще й влітку. Ну, поки що... І для сценариста для ще це робоча ваша рука? Скажіть, будь ласка, ви нею пишете ваші сценарії? Ну, мне как раз сказали, что можно активно пользоваться клавиатурой, как раз наоборот, это очень полезно, разрабатывает руку. Потом, когда снимут, уже придется, возможно, работать с физиотерапевтом, возможно, самостоятельно разрабатывать. Точно доведеться, в мене в підлітковому віці теж був схожий перелом, півтора місяці і потім ще кілька місяців відновлення руки, але то таке, все відновлюється, зараз все нормально. Хто винен в аварії? На вашу думку. Честно сказать, ну тут сложно сказать. С одной стороны, я виноват, потому что, ну да, я до этого немножко катался на электросамокатах, брал у друзей попользоваться, но прокатный самокат я брал впервые. Виноваты тут одновременно, наверное, можно назвать коммунальщиков, потому что улица Кирилловская – это просто одна сплошная такая длинная яма. Виноват, наверное, и сервис, который предлагает самокаты в аренду, потому что там нет какого-то ограничения скорости. Так что тут можно сказать, что есть три стороны виновные в этом всем, что произошло. А от цікаво, чи будете ви ще брати самокати або купити собі, будете їздити на них ще продовжувати? Ну, посмотрим, но в любом случае с гораздо более меньшей скоростью. И, наверное, ну, не сразу после того, как мне снимут гипс, может через полгодика, может через годик. Ну и, конечно, хочется, чтобы были какие-то отдельные выделенные дорожки для того, чтобы ты не мог столкнуться ни с пешеходами, ни с машинами. Дякуємо, Євгене. Найголовніше, одужуйте. Давайте, щоб все загорилося, щоб все було добре, а потім вже приходьте до нас у студію, теж поговоримо про ваші успіхи вже все ж таки в профільній професії. Дякуємо вам. Так, ну, але справді прикрі історії з самокатами ми сьогодні назбирали дуже багато і далеко навіть ходити не довелося. Тому що така одна історія трапилася із нашою колегою, ведучою сніданкою Нелею Шевкопляс. Вона зараз з нами на прямому зв'язку і теж розповість, що сталося. Неля, привіт. Друзі, привіт вам. Чесно, слухала щойно вашого гостя, який постраждав від того, як він їздив на самокаті, і трішечки з ним посперечаюся. Тому що, скоріш за все, він неуважно читав правила безпеки, які надають компанії, да, що дають самокати в оренду, або взагалі їх не читав. Тут чорним по білому написано, що максимальна швидкість самокату, ну, яка допустима, це 25 кілометрів на годину. Зі мною трапилась трішечки інша ситуація. Ви на початку показували відеоролик, де дівчинка в Одесі збила маленького хлопчика. Як ви бачили, вона їхала не одна. Перед нею стояла ще одна, трішки менша дівчинка. От подібне трапилося і з моїм малим, і його старшим товаришем. Вони без мого дозволу і взагалі без того, щоб поставити нас до відома, що вони хочуть покататися,
взяли самокат у дорослого сусіда, який, власне, його замовив, за нього заплатив і поїхали кататися. Я, чесно скажу, налякалася тоді добряче, бігала, шукала їх по району, і, ну і потім вони від мене отримали на горіхи. Але я розумію, що тут, скоріш за все, з одного боку, це моя провина і моя відповідальність як мами. Тому що, знову ж таки, ось відкриваючи просто зараз правила, я бачу, що тут написано. По-перше, рекомендовано одягати шолом. По-друге, можна їздити вулицями, можна їздити велодоріжками, які є в нас не усюди, скажімо так. Можна їздити в парках. Є допустима швидкість 25 км на годину. І два найголовніші пункти. Вам має бути не менше 18 років. Це раз. А по-друге, ви маєте дотримуватись правил дорожнього руху. І тут питання вже до всіх батьків і до мене в тому числі. Хто дозволяє своїм дітям брати, да, і ставати за кермо електросамокату. Якщо ви, знаєте, що вони ніяких правил дорожнього руху не знають, навряд чи зможуть їх дотриматися, ну, ось на такому звичайному тротуарі, де ще є купа ям і так далі. Тому, звичайно, можна звинувачувати компанії, які не допрацювали, які даються в оренду, але нема певних правил. Можна звинувачувати державу, але і наша відповідальність тут є. Для мене це великий урок. Висновки я зробила малим, проговорила всі правила, але я вважаю, що дітям взагалі категорично заборонено сідати, ставати і керувати електросамокатами без дорослих, тим паче. Але іноді, як бачите, і ми, дорослі, не завжди з керуванням такого транспортного засобу справляємось. Тому, ну от, власне, нехай вам моя історія також стане прикладом. Певно. Дякуємо. Нелічко, дякуємо тебе. Я тебе цілком підтримую, взагалі, стосовно того, що дітям не можна взагалі без батьків давати самокати. Це дуже, дуже небезпечно. Принаймні, електро, так? Електросамокати, так. Тому що електро дійсно розвиває шалену швидкість, і 25 для дитини, ну це космічно. Нелю, дякуємо тобі ще раз, гарного тобі дня, так. Дякуємо, що до нас доєдналися, до нашого ефіру зі своєю історією. Так, ну що, я думаю, що варто нагадати, що самокати разом з моноколесами та гідроскутерами або гіроскутерами, так, в Україні не є учасниками дорожнього руху. Це вже зараз, ми вже про це сьогодні говорили в нашому ефірі, у Верховній Раді зареєстрований законопроєкт, який має легалізувати користувачів легкого електротранспорту в Україні. Минулого року депутати ухвалили його у першому читанні, однак на цьому все і зупинилося. Тож жодних правил, які б контролювали, як користувачі електросамокатів поводяться, мають поводитися на дорозі, їх зараз просто не існує, їх немає. І зараз з нами на прямому зв'язку засновник порталу ДТП Київ.UA Влад Антонов. Попитаємо в нього, що він думає з цього приводу. Влада, ви з нами, так? Доброго дня. Вітаємо. Вітаємо. Яка от найбільша проблема від електросамокатів, як керівник порталу ДТП? Ну, поки що, на щастя, від них немає таких критичних проблем, але їх стає дуже багато. І люди, я бачу навіть по своєму району, дуже часто для пересування невеличких обирають електросамокати, тому що вони є повсюди, вони дуже зручні для користування і вони дуже оптимальні. Тобто люди сплачують невеличкі гроші і швидко пересуваються. Але, звичайно, з підвищенням кількості їх треба буде думати про інфраструктуру, про правила певні, про захист дуже важливо, тому що ми бачимо, що їздять ось навіть і дідусі, і молоді хлопці, і дівчата, і їздять інколи навіть татко з дитиною, їздять по двоє дуже часто, до речі, ми бачили навіть 4 людини на двох самокатах їхали паралельно. Треба таке було, так. В першу чергу, по-перше, правила дорожнього руху, вони актуальні, ну, зараз для самокатів немає окремих, вони актуальні більше як для велосипедів. По-друге, треба завжди пам'ятати про інстинкт самозбереження, тому що ви можете травмуватися дуже просто на самокаті, ви нічим не захищені. І, звичайно, треба дбати про безпеку. По-перше, це помітність. Тобто бажано, щоб ви одягали яскравий одяг, можливо, флікери, можливо, навіть світовідбивний жилет. Або навіть продаються зараз курточки такого кольору, як світовідбивні жилети. В них, по-перше, не буде холодно, коли ви їдете швидко, досить там 15, 20, 30 кілометрів на годину. По-друге, ви будете помітні і буде менше вирогідність аварійної ситуації. І по-третє, звичайно, треба використовувати якийсь захист. А найголовніше, хоч би шолом. Я, до речі, бачу інколи людей, котрі їздять на персональному транспорті, на моноколесах, на самокатах, в шоломах. Багатьом людям це здається смішним, зайвим, але голова досить хрупка, і я дуже раджу все ж таки людям користуватися, тому що навіть на швидкості в 10 км на годину можна серйозно постраждати, якщо ви, наприклад, вдаритися об асфальт або там вріжетеся в дерево, це, на жаль, може бути. Навіть на невеличкій швидкості шолом вас завжди спасе, врятує.
Ну, це правда. От ми якраз таки вже показували сьогодні відео з Одеси, з траси здоров'я, де хлопець, впавши без шолому, звісно, заробив перелом черепу, і ну, це жахливо. Все ж таки, ну, ми дякуємо вам, цікава тема, дякуємо за таке роз'яснення. Хотілося б ще більше, але про це будемо говорити далі в ефірі. Дякуємо, залишайтеся з нами так само, і, можливо, напишете нам коментар якийсь, якщо щось не так буде. Ну, тут таке, якщо люди самостійно, які беруть в прокат, наприклад, ці електросамокати, не дотримуються певних правил, то прокатники вводять ці правила, і про це за декілька хвилин. Електросамокати, ми вже були, так би мовити, і в Одесі, поговорили про ті резонансні випадки травмування на електросамокатах, які сталися там. Продовжуємо це робити і просто зараз, тому що прокатники все ж таки розуміють, що безпека їхніх клієнтів, користувачів їхніх самокатів понад усе. Є пасивна, є активна, так, безпека, ми ж це розуміємо. Ну, наприклад, в кожному такому прокатному самокаті є GPS-трекер, і він дає можливість зрозуміти позиціювання цього самокату безпосередньо там це в кожну секунду часу. Це більше для безпеки самокату. Так, самого. І, наприклад, у додатку користувач може бачити, в якій зоні він знаходиться, зелена, жовта або червона. Ну, наприклад, там в червоній можна тільки йти пішки, вести поряд самокат, або в жовтій знижувати швидкість автоматично, наприклад, до 15 км на годину. Програмно увільнюється. Або неможливо заборонено залишати самокати в певному місці. Ну, тому що вони будуть там заважати людям або автівкам. І якщо навіть ти залишив самокат в такому місці, ти можеш заплатити штраф. Це навіть кілька не знаючи про це, так? Дуже цікава, гривень, до речі, інформація, що є різні зони. Ти знав про це, так? Так, звичайно. Головне... Правила дорожнього руху, Стасі. Я не знала, що в додатку можна подивитися, що є різні зони, де, наприклад, не можна їздити на самокаті. Головне, не робіть цього, коли ви саме на самокаті, не робіть цього за кермом самокату. Так, треба триматися двома руками обов'язково. Станьте, подивіться. Перевірено. Так. І тут така штука, якщо це, скажімо, активні системи безпеки, є пасивні системи безпеки, ну, наприклад, підвищуємо помітність, так, щоб ви були помітними весь час. Можеш на шию спробувати, давай так шию. Буде видніше, чи ти хочеш мене вдушити? А давай мені. Так, це в нас що, так? Це те, що світиться вночі, так? Так, це брендований відбивач світла. Ага. Ой, Стась, красиво, але гарно, так. Дуже модно. Чокер, який може врятувати ваше життя. Так, ну насправді, якщо ви катаєтеся в день, це ще одне, коли ви ввечері виїздите десь навіть на тротуар або на дорогу, то це взагалі обов'язково щось... Таке, що відбиває світло, навіть якщо ви не на самокаті, воно обов'язково має бути, тому що освітлення в нас не всюди є, ми це знаємо, так? І коли їдеш, і тут раптом хтось вибігає повністю в чорному, ну тільки диво може врятувати від якогось неприємного інциденту. Якою б не була реакція у людини до того ж. Тут давайте погодимось з тим, що відповідальний підхід до цього питання – це головне зараз. Тобто можна їхати і тротуарами, і по дорозі, поруч з автівками, але треба розуміти, що це небезпечно, що ви можете в когось влетіти. До речі, ти як користувач самокату, скажи мені, коли пішохідний перехід, треба злізати з самокату і ввести його собою? Бачиш, немає правил, але бажано злізти. Ну, якщо користуватися правилами щодо велосипедів, так, то ти зобов'язаний встати і перевести велосипед, і потім сісти і їхати далі. Так само, я думаю, що треба робити із самокатами. До речі, ну, якщо в нашу країну увірвалися самокати, ну, за великим рахунком, там, десь минулого року, так, цієї найбільшої популярності вони здобули саме протягом всіх локдаунів, які були, коли не можна було користуватися громадським транспортом, то в багатьох країнах Європи це вже давним-давно існує, і ці самокати, вони повсюди, і там є правила пересування на електросамокатах. Рухатися на електросамокатах тротуаром заборонено у Франції, Німеччині, Іспанії, Австрії і Швеції. Водіям самокатів можна пересуватися велодоріжкою, а якщо такої немає, тоді краєм проїжджої частини. Якщо десь і можна проїхати на електросамокаті тротуаром, то лише з обмеженням швидкості, увага, 5-10 км на годину. Не 25, як говорили сьогодні ми. Ну і, звісно, є штрафи. Є штрафи, і це не штрафи від прокатників, це штрафи від держави. У Парижі, якщо водій самоката буде їздити на тротуарі, йому ж загрожує штраф 1500 євро. Це, ну, дорожче, це як ніж... вартість самоката навіть більше. Це більше? Так. Ну, приблизно так, 2-3 самокати. Так. Нічого собі. Це вже, ну, серйозні якісь обмеження, які дійсно змусять людей замислитися.
Ну тому що це дійсно великі гроші, так? 1500 євро, це, ну і так, швиденько, 45 тисяч гривень, так? Під 50 тисяч гривень. На дорозі не валяються, скажімо так. Це шалені гроші, тому, мабуть, ти замислишся.